Кожен хоче підчерпнути щось у вже визнаних майстрів, тому ми запрошуємо наших подільських творчих людей, які представляють не тільки свою техніку, але й манеру виконання. Вони можуть зразу порівняти роботи і ту виключну технологію освоєння і ті ж пастелі або олії, олійного живопису, який буде представлятися саме в цю суботу. І, власне, для цього ми запросили Надію Храмову, яка є визнаною майстриною саме даних технік, і вона представить не тільки своє мистецтво, але й маленьку таку свою виставку персональних робіт і навчить, як, власне, правильно поставити натюрморт і вдало зобразити головні його фігури.